Добрий день, шановне товариство! Я рада вітати вас на конференції «Дистанційне навчання. Старт із сьогодення в майбутнє». Тема доповіді – програмне забезпечення Moodle як дієвий інструмент виконання стратегії розвитку університету 2019-2025 на фізичному факультеті Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. З вами доцент кафедри фізики кристалів Пахомова Ірина Миколаївна. Тож, починаємо. Зміст доповіді – це перше, що таке змішане навчання, яка стратегія розвитку університету 19-25, як програмне забезпечення Moodle допомагає вирішити цю стратегію і практичні результати. Ми багаті, нам є з чим поділитися з людьми. Цією фразою мені б хотілося почати свою доповідь. Що таке змішане навчання? Змішане навчання – це поєднання онлайн-навчання і традиційного навчання в аудиторії. Є безліч переваг такого роду навчання. І сьогодні, маючи складну ситуацію в Україні, ми можемо сказати, що частина змішаного навчання, онлайн-навчання, допомагає нам проводити освітній навчальний процес у повному обсязі. Чим обумовлені сучасні зміни в освіті? Ми знаємо, що інформаційно-технологічний прогрес стрімко розвивається. Збільшується інформаційний поток, збільшуються нові технології. Все це провокує появу нових професій. І на сьогодні ми не знаємо, які професії будуть через 10-20 років. А потрібно нам навчати студентів, щоб вони набули ці компетенції, які будуть затребувані вже через 10-20 років, щоб бути конкурентноспроможним на ринку праці. Тому і виникають нові програми, нові стандарти, і потрібно все враховувати у процесі навчання наших студентів. Стратегія розвитку Каразінського університету можна ознайомитися за посиланням, яке надано нижче, але я хочу зупинитися на деяких пунктах. Тож, освітня діяльність. У освітній діяльності є проєкт 2.1, який називається «Абітурієнт Каразінського». Ні для кого не секрет, що точні науки, фізика та математика не є досить такими популярними на сьогоднішній момент. Тож потрібно доносити до потенційних абітурієнтів, що фізика, математика потрібні суспільству. І можна знайти себе в цих галузях. Тож для того, щоб залучити молодь до наукових досліджень, до бажання вступити до фізичного факультету, було зроблено деякі кроки. А саме, нашу увагу було розподілено на безпосередньо учнів та вчителів фізики. Для цього було побудовано дистанційний курс підготовки до ЗНО з фізики. Цей курс було виконано завдяки 4 викладачам фізичного факультету. Цей курс було запущено цього року, і ми маємо, що на сьогоднішній момент зареєструвалися на цей курс 90 учасників. Це дає змогу давати консультації, допомагати розв'язувати задачі, які є безпосередньо в програмі ЗНО «Фізика». Таким чином спілкування допомагає нам зробити неможливо, допомагає
агітувати учнів вступати до лав фізичного факультету. Також ми спрямовуємо свою увагу на молодь, тобто не тільки 11 клас, а й учні 10-15 років, які дуже кмітливі, дуже мають таке відчуття, що потрібно дізнатися більше і більше в науці, то вони дуже полюбляють експериментувати. Для таких учнів працює клуб, STEM-клуб «Наука навколо нас». Що таке STEM? STEM – це абревіатура, яку можна коротко сказати так. As science – наука, T-technology, і engineering and math – M – математика. Тобто інтеграція цих напрямків надає можливість надавати сучасну освіту молоді і талановитої молоді і залучати їх вже з маленького віку, ну не такого ж маленького, 10 років, до досить серйозних наукових досліджень. Зараз цей клуб нараховує 12 учасників, і цей клуб працює за системою змішаного навчання. Тобто у нас є у системі Moodle дистанційний курс, але ми маємо кожну суботу очні заняття з нашими учнями і виконуємо міні-проєкти. Ось ми будували мости і з'ясовували, які сили діють у цих конструкціях за допомогою технології доповненої реальності. Проводили змагання, яка катапульта буде давати дальність польоту найбільшу. На цьому слайді ми бачимо, було присвячене заняття Леонардо да Вінчі. Ми будували міст Леонардо. На цьому слайді ми бачимо, що досліджували кристалічні градки і будували найпростіші кристалічні градки. Наступним кроком – це робота із вчителями фізики. Для цього було створено дистанційний курс «Фізика для вчителів». Цього року цей курс було сертифіковано, і родзинкою цього курсу є тема «Доповнена реальність на уроках фізики та астрономії». Завдяки авторським мобільним додаткам Electricity AR було впроваджено технології доповненої реальності в освітній процес в декількох школах України. Вчителі провели відкриті уроки за допомогою тих додатків і надали фотозвіти і свої коментарі. Відгуки були тільки позитивні, і можна сказати, що такий досвід співпраці з вчителями допомагає і фізичному факультету, і вчителям фізики опановувати нові сучасні технології. Наступним пунктом стратегії розвитку Каразінського університету – це є індивідуальні освітні траєкторії. Ми знаємо, що наші студенти можуть проходити стажування за кордоном, можуть хворіти, як і всі. Тому це досить правильна стратегія побудувати індивідуальну освітню траєкторію. Для цього нам допомагають дистанційні курси, які повністю мають аналогічний зміст тих курсів, як ми читаємо в традиційному режимі. Тож було розроблено і сертифіковано курс «Основи дислокаційної теорії міцності і пластичності». Друга частина – продовження цього курсу «Дислокаційна теорія міцності і пластичності». Також фізичні властивості твердих тіл і чинники успішного працевлаштування за фахом. Останній курс передбачає факультатив.
Проект 2D. Інформаційна комп'ютерна компетентність викладача. Для того, щоб досягти успіху у розвитку даного проєкту, було запропоновано створити дистанційний курс фізика для вчителів або інноваційний інструмент сучасного фізика. Теми ретельно добиралися, які можуть бути в цьому курсі. Перша тема – це як застосувати STEM на уроках фізики, ну і, власне, що таке STEM. Що таке формувальне оцінювання, які сервіси для створення тестів можна опанувати, що таке інтелект-карти і які сучасні інструменти можуть нам допомогти створювати інтелект-карти, як використовувати QR-коди в навчанні і онлайн-інструменти для організації цікавих практичних занять. Усі ці теми було розроблено впроваджено в дистанційний курс фізика для вчителів. Другий дистанційний курс – сучасні освітні технології. Пропонується не тільки вчителям фізики, але усім педагогічним працівникам. Дистанційний курс має 8 тем. Перша тема – це технологія диференційованого навчання і формувальне оцінювання. Друга тема – особистісно орієнтована технологія. Третя – технологія навчання у співпраці. Четверте – проблемне навчання та STEM освіти. П'яте – ігрові технології. Шосте – доповнена реальність в освіті. Сьоме – створи власну лабораторію в своєму мобільному телефоні. І остання тема – сучасні освітні інструменти для викладачів. Можна сказати, що ці теми дуже актуальні, і тематика цих тем створювалася після спілкування із викладачами, вчителями, що досить актуально для них. І розгляд цих тем було положено в основу створення такого дистанційного курсу «Сучасні освітні технології». То це може допомогти опанувати цифрову компетентність і вивести сучасного педагога на більш високий рівень. То що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що Moodle – це досить потужний інструмент, який може проводити дистанційне навчання. Але коли ми інтегруємо дистанційне навчання і традиційне навчання, то це майже вдосконалений такий процес, який може допомогти повністю або частково досягти мети стратегії розвитку Карадінського університету і бути успішним у реалізації проєктів, таких як абітурієнт Каразінського, індивідуальні освітні траєкторії та інформаційно-комп'ютерна компетентність викладача. Дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, контакт моєї пошти, ви бачите на екрані. Якщо ви зацікавилися цими розробками, які було надано вам, можна прочитати більш детальніше на сторінці ResearchGate. Дистанційний курс, є посилання «Фізика для вчителів», є сторінка «Education22» на Фейсбуці і мій блог. Усі ці QR-коди активні, можете їх сканувати, переходити за посиланням, писати, знайомитися. Завжди раді спілкуванню. Тож, до нових зустрічей. Дякую за увагу.